Під гаслом доброти, людяності і милосердя у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбулася благодійна акція «Творимо добро своїми руками», організована кандидатом педагогічних наук Оксаною Цуняк та третьокурсниками Івано-Франківського коледжу при цьому виші. Благодійна акція відбувається уже втретє, а зібрані кошти передадуть на лікування Марічці Троян-Мосюрі з Рогатина. Прикро, що напередодні миколаївських та новорічно-різдвяних свят у цю скромну рогатинську сім'ю постукала несподівана біда. Чотирикласниці Марійці діагностували онкохворобу. А це дороговартісне лікування. І студенти Прикарпатського національного вирішили хоч чимось допомогти дитині. Попередні благодійні акції перевершили всі їхні сподівання. Навіть не думали зібрати такі великі кошти. Тож на цей раз із винятковим бажанням вишивали ікони, картини, виготовляли м'які іграшки з ниток, випікали торти і тістечка за власним рецептом. І не біда, що ціни для студентства інколи кусаються, але милосердя та доброта є основою людського життя. І, можливо, цей клаптик штруделя чи тістечка не наситить до схочу скромного студента, але декілька десятих гривень можуть врятувати життя дівчинці. І не черствіли душі учасників благодійної акції, і не тряслися руки у тих, хто виймав гаманці. Доброта і милосердя керували кожним. За цим чиєсь життя. І, можливо, згадалися слова матері Терези. «Життя – це краса, милуйся нею». Життя – це мрія, здійсни її. Життя – це виклик, приймай його. Життя – це обов'язок, виконай його. Усі студенти наші творчі, креативні, і у кожну роботу вони вкладають частинку своєї душі. Але найціннішим є те, що вони об'єднані ідеєю творити добро. І кошти, які будуть зібрані сьогоднішньої акції, ми передамо на лікування дівчинки з міста Рогатина, яка потребує довготривалого лікування. І саме я тішуся з того, що студенти хочуть робити добро, і це для нас дуже приємно. Дякуємо усім учасникам нашої акції. Ми раді, що ми можемо хоч чимось допомогти дівчинці, і ми надіємося, що ми зберемо чималу суму, і ми допоможемо їй у лікуванні.